Як безкоштовно згенерувати зображення за допомогою штучного інтелекту? Друзі, всім привіт! Мене звати Анна Пацан, я співзасновник Web3 університету Learn Global. А якщо ви вже дивилися наші відео, бачили, ми вже розбирали дуже багато нейромереж, які використовуються для генерування відео. Одна з таких Midjourney, дуже популярна, ми її детально розбирали. Можете подивитися на нашому YouTube-каналі Learn Global. Але Midjourney стала платною, і навіть щоб щось потестити, потрібно одразу заплатити. А якщо ви не використовуєте штучний інтелект в бізнесі для генерації зображення, просто хочете іноді там щось згенерувати для якогось свого використання, якусь листівочку зробити, щось потестити, то навіщо вам за це платити? І сьогодні ми будемо розбирати саме інструменти для безкоштовної генерації зображень. Тема така у нас виникла в нашому ком'юніті, ми часто це обговорюємо, і нам підкинули декілька інструментів для розбору саме в нашому ком'юніті Learn Global, до якого ви, до речі, можете долучитися за посиланням під цим відео. Отже, перший інструмент, який ми будемо розбирати, це LexicaArt. Ми знаходимося на головній сторінці цього сервісу. А для того, щоб ним користуватися, нам потрібно увійти за допомогою електронної пошти, що я вже зробила. На головній сторінці ми бачимо вже купу зображень, які згенерували інші користувачі. Вони всі відкриті, зберігаються в прямому доступі. Відкритому доступі ми можемо їх скачати, ми можемо їх навіть підкоригувати, як саме ми дізнаємося потім. І можемо абсолютно нове зображення створити зі своїх якихось ідей. Натискаємо «Generate». Давайте розглянемо, як це зробити. Ось у нас тут з'являється віконечко для опису нашого зображення. Тобто тут ми маємо написати певний промпт. Зверніть увагу, що промпт ми можемо написати будь-якою мовою, не обов'язково англійською. Нейромережа переведе її в іншу мову, в ту, яку потрібно. Тобто ми можемо такий транслейт зробити прямо в прямому ефірі, як то кажуть. Можемо обрати навіть зображення, яке буде схоже на наше майбутнє зображення. Можемо обрати якусь нашу фотографію. І те зображення, яке ми згенеруємо, буде таке дещо схоже за тематикою, за кольорами, за розташуванням предметів і так далі. Так, є ще там додаткові у нас різні. Guidance Scale можемо вибрати. Так, залишимо за замовчуванням 7. Так, і можемо також прописати negative prompt, тобто те, що ми не хочемо бачити. Так, для того, щоб написати і створити зображення, нам потрібний prompt. Я його заготувала заздалегідь. Зараз я його скопіюю. У мене виникла ідея, у нас скоро свято Великодня, і у нас прийнято вітати одне одного зображеннями. То чому б нам не створити за допомогою штучного інтелекту своє зображення, яке не буде повторюватися? У вас не будуть одні ті самі картинки привітання, ви ні з ким не повторитесь, будете просто неперевершені, якщо надішлете Viber, WhatsApp, Telegram своїм родичам, друзям зображення, яке створив штучний інтелект. Це дійсно круто. Отже, набираємо наш промпт, натискаємо «Generate», чекаємо. Так, а також хочу звернути вашу увагу, що ми можемо в пошуковому рядочку ввести, наприклад, нас цікавить Істер. Можемо знайти інші вже готові зображення, використати їх. Або якщо ви не знаєте, що писати в промпті, ви можете взяти те зображення, яке вам більш-менш сподобалось, отакий от кролик там в яєчках, якось так більш-менш гарно, скопіювати цей промпт і його підкоригувати на свій манер і зробити на його основі своє зображення. Так, отже, дивимося, що нам генерує. Так, зверніть увагу, що ми знаходимося в безкоштовній версії. Вона дійсно генерує не так швидко.
Також тут зберігається наша історія наших зображень. Також ми можемо ставити лайки іншим користувачам, зберігати зображення, які нам сподобалися, і ось розглянути платні варіанти більш такого якісного, швидкого генерування зображень з різними тарифами, з різними наповненнями, яке ми вже можемо використовувати, наприклад, в бізнесі, якщо нам це потрібно. Так, отже, ми набрали промпт такого чудового реалістичного фото з щасливими дітьми, з кольоровими великодніми яйцями в гнізді, на зеленій траві, на сході сонця, soft light, 8K, суперреалістик, masterpiece. Якось так, прописали все, що прийшло в голову, ось отримали таких от діток в гнізді. Так, ну ми розуміємо, що це воно можливо трошки нереалістично, хоча досить гарно, досить приємно, досить яскрава палітра. І є ще такий нюанс, що, наприклад, нам сподобалася якась фотка, якийсь мотив. Не фотки, а цього зображення. Ми можемо його згенерувати ще раз у варіаціях. От, наприклад, нам сподобалася ця картинка, ми хочемо згенерувати якісь інші зображення, які будуть схожі на це, але ну, з якимись іншими варіаціями. Так, набираємо цей запит, він генерується. Загалом дуже яскраво, от такі от великодні яйця. Розуміємо, що, можливо, не все так реалістично, як в житті, по розміру, по пропорціях, але все ж таки, зважаючи на те, що це малює штучний інтелект, малює не людина, і штучний інтелект, можливо, не знає ще деяких нюансів, якщо має виглядати, то досить непогано, діти виглядають досить реалістично. І такий от кошик теж приємно, але діти завжди додають якихось таких більш теплих емоцій. Так, що ми ще можемо зробити? Можемо генерувати більш ширшу версію зображення. Так, ось нам штучний інтелект наш Lexica Art згенерував інші варіації цієї картинки, яка нам сподобалася. Так, можемо переглянути. Тут трошки відрізняються якби ракурси, трошки відрізняються погляди діток. І загалом теж цікаво. Так, в принципі, якщо приділити час погратися, то можна зварювати, згенерувати достатньо велику кількість зображень і за допомогою промпту досягти бажаного результату. Ми зараз, скажімо так, тестимо ці платформи, тому ми не будемо витрачати час на прописання більш такого детального промпту, але я все ж таки виділю на цей час, щоб створити зображення вже окремо і вітати цим зображенням своїх друзів, знайомих, родичів зі святом Пасхи. Так, розглянемо інший сервіс для генерації зображень Stocking AI. Так, за допомогою якого можна згенерувати обгортку для книжки, wallpaper, постер, лого, stock image, illustration і art. Так, для того, щоб ним скористатися безкоштовно, потрібно також зачекінитись за допомогою пошти, що ми робимо. Так, але зверніть увагу, що цей сервіс, на відміну від попереднього, який ми розбирали, надає можливість генерувати тільки одне безкоштовне зображення. І цього іноді, можливо, буває недостатньо для того, щоб зрозуміти, чи підходить вам цей сервіс, але все ж таки ми спробуємо. Ось так от виглядають, наприклад, зразки генерації обгорток, обкладинок, каверів для книжок, wallpaper, арт. Ось такі от цікаві постер, stock image, logo, illustration, web UI. Так, тобто можемо побачити навіть такий макет головної сторінки сайту нашого майбутнього, якщо ми пропишемо, що ми хочемо бачити. Ми давайте виберемо wallpaper, пропишемо сюди той самий промпт великодньої листівки. Так,
Також можна згенерувати зображення вертикальне, горизонтальне, квадратне. Так, prompt guidness дозволяє виставити кількість сіт і також прописати negative prompt, якщо нам потрібно. Ну, ми не будемо вдаватись такі подробиці. Давайте створимо квадратну листівочку за тим самим промптом, яке ми вже тестували на Lexica Art. Отже, нам створилося ось таке от яєчко. До речі, дуже цікаво. Ми його також можемо апскейлити. Так. Але у нас на це вже немає коштів, здається. Можемо взяти додаткові кредити. Так, а давайте його спробуємо збільшити, щоб подивитися. Так. Ну, ось таке яєчко, теж цікаве, до речі, тут немає чілдренів, але є досить таке цікаве зображення, яке хочеться розглядати, яке хочеться дивитися. Ми розуміємо, що воно нереалістичне, але воно досить красиве, досить яскраве. Окрім того, що тут не зображені діти, можливо, в бібліотеці Stocking AI їх ще не так багато, щоб використовувати, от яєчок там досить багато, і схід сонця теж непогано виглядає. Переходимо до наступної платформи Dream Studio, платформа для генерації зображень. Так, можемо тут ми обрати модель. Так, перш ніж це все обирати, нам потрібно залогінитися. Продовжимо з Google. Так. Входимо. Так, потрапляємо на сторіночку генерації зображень. Так. Можемо обрати різні стилістики зображень, які ми хочемо бачити. Там і фентезі арт, і фотографія, діджитал арт, і навіть орігамі. Ну, такі специфічні. А давайте оберемо, наприклад, фотографік. Фотографік. Пропишемо той самий промпт, який ми використовуємо для всіх сьогоднішніх нейромереж. Також тут є можливість написати негатив промпт. В усіх, в принципі, більш-менш повторюються функції завантаження цього зображення. Так, теж можемо вибрати розмір і можемо також тут вибрати кількість зображень, які ми хочемо побачити, тобто кількість варіантів. Так, підтверджуємо і генеруємо. Генерація тут відбувається за допомогою слова Dream, адже це платформа Dream Studio. Отже, так, ми згодні з правилами і генеруємо, дивимося, що нам ця нейромережа запропонує в якості такої от пасхальної діджитал-листівочки. Так, ось дивіться, тут теж от є своя особливість, свій такий стиль генерації зображень. Тут вже більше дітей, на відміну від попереднього зображення. Трошки ми бачимо все ж таки не дуже коректні зображення, тобто десь голова окремо, руки окремо, це буває, ось таке зображення досить реалістичне, я його одразу скопіюю. Ми також можемо згенерувати інші варіанти цієї ж дівчинки, вона мені більше сподобалася всіх. Так, ноти навкредит. Так, ну ось, будь ласка, ми згенерували 10 зображень і у нас закінчилися кредити. На відміну від цих сервісів, Lexica Art дозволяє згенерувати більшу кількість зображень, тому, в принципі, раджу зосередитись, мабуть, на ній серед тих, які ми сьогодні розібрали з вами. Але загалом також цікаво, щось можна згенерувати. Ось, в принципі, такі тематичні листівочки, дуже приємні, в фотографічному стилі. Дуже круто. Раджу всім цим скористатися, протестити, написати свої промпти, поділитися своїми відгуками в коментарях, долучайтесь до нашого ком'юніті. Ми там дуже часто між собою переписуємося, розбираємо різні варіанти сервісів, як по максимуму використовувати штучний інтелект. І також не забувайте, що у нас, в нашому Web3 університеті Leon Thorne Global, є курс практичне використання штучного інтелекту для того, щоб зрозуміти, як використовувати нейромережі по максимуму
у бізнесі та у своєму повсякденному житті. Сподіваюсь, вам було цікаво. Пишіть коментарі, пишіть свій фідбек і до зустрічі у наступних відео.